У Запорізькому палаці спорту «Юність» на урочистому параді борці, які представляють 20 областей України, де розвивають цей олімпійський вид спорту. Греко-римська боротьба – це пріоритетний вид спорту на олімпійських іграх. Греко-римська боротьба є пріоритетним видом спорту. На Олімпійських іграх у нас було золото та срібло, а також одне п'яте місце. І це у нас покоління, яке наступає на п'ятий дорослій команді, причому доволі перспективне, адже серед них вже є імениті спортсмени, які заявили про себе на чемпіонатах Європи і світу. Начальниця обласного управління молоді, фізичної культури та спорту Наталя Власова каже, проводити всеукраїнські змагання такого рангу у період карантинних обмежень звикли. Всі спортсмени, які приймають участь, вони вакциновані або пройшли тест. Всі глядачі або тренери, або ті, які підтримують взагалі присутні сьогодні на змаганнях, вони також на вході перевіряються. І якщо в них є тест, вони допускаються. Якщо немає чи вакцинації немає, їх в зал не впускають. Тому всі межі передбачені і всі норми витримуються. Головний суддя змагань Сергій Чижов розповідає, за підсумками Запорізького чемпіонату сформують склад національної збірної для участі у майбутньому чемпіонаті Європи, що відбудеться у березні у Болгарії. Всі спортсмени, які на щось сподіваються і за попередніми оцінками будуть боротись та представляти Україну на чемпіонатах Європи та світу, вони наразі знаходяться тут, тому що це основний їхній старт у підготовці. За словами Сергія Чижова, у ранковій частині програми однією з найбільш видовищних стала зустріч між Владиславом Кравченком із Рівного, він у синьому трико, та Владиславом Іваніною з Полтави. На цих кадрах спортсмен із Рівненщини, який має титул чемпіона світу серед кадетів, на останній секунді виграв завдяки китку прогином. До цього суперник із Полтави лідирував із рахунком 9-6. За останній кидок Кравченко отримав 4 залікових бали плюс 1 за неаргументований протест тренерів суперника. В формі приїхав нормальний, тренувались 2 рази в день, якби з початку нового року, ну і перед новим роком готувались. Приїхав тільки за першим місцем, хочеться відібратися на чемпіонат Європи, світу. Ну і все, перша схватка пішла якось, ну не так, як хотілося, але головне було продихатися. Ну, це і зробили, по суті. Я думаю, далі вже буде легше. Півфінали та фінальні сутички чемпіонату України відбудуться 21 січня. Вхід на трибуни Палацу спорту «Юність» безоплатний за дотримання карантинних вимог. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.